заморочиться в голові. Це головний герой п'єси Матіас Клаузен. За сюжетною лінією – цікава людина та самотній інтелігент. Йому 70 років, і так йому паморочити у голові. Ювеляр нещодавно втратив дружину, тож діти намагаються всіляко дбати про його здоров'я. Найбільше раділа б моя покійна дружина, вічно молода наречена. Проте, чим ближче до середини вистави, тим більше зростає інтрига. За деякий час з'являються чутки, що старенький симпатизує ось цій 18-річній дівчині Інкен Петерс. І він не просто запрошує її на обід, чим обурює своїх дітей, а й купує коштовності та навіть замок у Швейцарії. Йому за 70! Невже ти думаєш, що він запропонує тобі руку? Та він краще одружиться з принцесою, ніж з тобою! Автор задав ціле тематичне коло проблем. Батьки і діти, суспільство і людина. Я думаю, що кожен, хто буде сидіти в залі, знайде собі тут для себе близьке, зрозуміле йому поняття. Непроста, наповнена тривогою драма німецького письменника Гергарда Гауптмана «Перед заходом сонця» на Занківчанській сцені вперше. Головна героїня, актриса Олександра Люта, каже, п'єса хоч і написана у 30-х роках, її проблематика актуальна і досі. Якби перевести на теперішній час, я би сказала, що це така родина олігарха чи родина якогось міністра. Поява якоїсь особи іншої в житті такої персони одразу насторожує всю родину. І вони починають дуже перетягувати на себе ковдру, щоб, не дай Боже, не втекли їхні гроші. Спершу твій батько замикається в собі, нікого до себе не підпускає, ні з ким не хоче розмовляти. І раптом така публічність, увесь цей гармидер. За цим щось криється. Кожна людина, можливо, це неправильно, нікому нічому не зобов'язана, вона вільна. Вона має бути вільна. І кожній людині треба дати цей особистий простір. Презентуватимуть театральну новинку, яку поставила режисерка Алла Бабенко уже цієї неділі. Вона стане завершальною прем'єрою у цьому ювілейному сотому сезоні, бо далі занківчани йдуть у свою літню відпустку. Мар'яна Оленська, Віталій Руденко. Правда наживо. Телеканал НТА.